Сьогодні, 29 серпня, ми вшановуємо пам'ять наших героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Цей день є особливо важливим для нашої спільноти, адже серед тих, хто загинув, захищаючи нашу батьківщину, є і наші студенти та випускники ТНО. Згадаймо їх. Олександр Прокопчук. У 2019 році закінчив Тернопільський національний медичний університет імені Івана Яковича Горбачевського, Українську військову медичну академію і став військовим лікарем. Від початку повномасштабної війни став на захист України. Був бойовим медиком, лейтенантом медичної служби 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Бойовий медик Олександр Прокопчук загинув 11 лютого 2023 року під час евакуації поранених захисників під Бахмутом на Донеччині. Указом президента України від 8 грудня 2023 року Олександра Прокопчука нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Іван Меньо. У 2019 році закінчив стоматологічний факультет Тернопільського національного медичного університету за спеціальністю стоматологія, а також продовжив працювати у цій галузі. З початку російського повномасштабного вторгнення добровільно долучився до 110-ї команди тероборони. Згодом став старшим сержантом і командиром команди з обслуговування гаубиці. Загинув 2 квітня 2022 року внаслідок мінометного обстрілу. Похований у Львівській області. Олег Улянчук. У 2003 році закінчив Тернопільський державний медичний університет імені Івана Яковича Горбачевського і військову кафедру при навчальному закладі. Із початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист батьківщини. Лейтенант. Був начальником вогневого відділення прикордонної застави, прикордонної комендатури швидкого реагування, вогневої підтримки військової частини 1551. За особисту мужність був нагороджений нагрудним знаком за відвагу в службі. З 3 жовтня 2023 року воїна вважали зниклим безвісті. Він загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Шийківка Ізюмського району Харківщини. Похований 30 березня 2024 року у Львові на Личаківському кладовищі. Василь Кекіш. У 2015 році закінчив стоматологічний факультет Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Працював стоматологом у клініці «Сладент» у Тернополі. З 2014 року був волонтером в організації «Три зубденти». З початку повномасштабної війни вступив до 81-ї окремої аеромобільної бригади ЗСУ. Був старшим бойовим медиком роти. У січні 2023 року нагороджений відзнакою головнокомандувача ЗСУ – «Сталевий хрест». Молодший сержант, старший бойовий медик Василь Кекіш, позивний «Док», загинув 13 червня 2023 року. Михайло Стасів. У 1996 році закінчив Тернопільський державний медичний інститут. Працював хірургом, завідувачем хірургічного відділення, заступником головного лікаря у Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги понад 20 років. Служив начальником операційно-перев'язочного відділення медичної роти 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади сухопутних військ Збройних сил України. Серце воїна зупинилося від інфаркту 1 квітня 2016 року. Похований на алеї героїв Миколинецького кладовища у місті Тернопіль. У 2016 році Тернопільська міська рада присвоїла воїну звання «Почесний громадянин міста Тернопіль» посмертно. Андрій Місяць. У 2002 році закінчив Тернопільський національний медичний університет імені Івана Яковича Горбачевського. Працював лікарем у виправній колонії, а також директором Гусятинської районної комунальної лікарні. Був активним учасником Революції Гідності. Під час четвертої хвилі мобілізації пішов служити в АТО. Як капітан медичної служби пройшов такі гарячі точки, як Станиця Луганськ, Щастя і Дебальцево. Служив у медичній роті 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. За заслуги перед батьківщиною був нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня, медалями «Учасник АТО» за жертовність і любов до України, знання серця душу людям, а також нагрудним знаком «Дебальцеве 2015». Загинув 28 лютого 2022 року поблизу міста Охтирка на Сумщині. За іншими даними, під час боїв за Волноваху на Донеччині, рятуючи життя українських воїнів. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Віталій Безкоровайний.
У 2017 році закінчив Тернопільський національний медичний університет імені Івана Яковича Горбачевського і вступив до військово-медичної академії, яку закінчив у 2019 році. Отримав диплом магістра за спеціальністю медицина і був призначений на посаду лікаря санітарно-гігієнічного відділення та Т8 регіонального санітарно-епідеміологічного управління. Брав участь у складі сил та засобів операції об'єднаних сил на території Донецької та Луганської областей. Виконував завдання у складі сил та засобів об'єднаних сил для здійснення заходів з забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації на території Донецької та Луганської областей. Згодом відправлений на ротацію до Львова у військову частину на посаду військового епідеміолога. Та це 8 лютого 2023 року від отриманих травм був госпіталізований та помер. Похований у родинному селі. Посмертно нагороджений відзнакою за врятоване життя і нагрудним знаком ветеран війни. Олександр Шабан. У 1988 році закінчив під відзнакою Тернопільський національний медичний університет імені Горбачевського за спеціальністю лікування справ. Працював у комунальному некомерційному підприємстві Центральна міська клінічна лікарня Сумської міської ради. До 2015 року обіймав посаду у Львівській обласній клінічній лікарні. Згодом був переведений до Департаменту охорони здоров'я виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації. Був учасником Революції Гідності. У 2017 році указом президента України був нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня. З початком повномасштабного вторгнення захищав батьківщину у складі військової частини А-4638. Загинув у бою з російськими окупантами. Похований на Личаківському кладовищі у місті Львів. Михайло Шиш. У 2020 році вступив на медичний факультет Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. У липні 2022 року пішов добровольцем в Сили територіальної оборони 104-ї бригади 56-го батальйону, а з травня 2023 року перевівся до 516-го окремого батальйону спеціального призначення Збройних сил України. Молодший сержант Михайло Шиш служив на Донеччині у районі Серебрянського лісу 12 листопада 2023 року. Бойовий медик, рятуючи побратима, потрапив під танковий артилерійський обстріл військ Російської Федерації. Отримав несумісні з життям травми. Похований у місті Добровиці. Михайло Шиш нагороджений нагрудним знаком за бойові заслуги, за особисту мужність, відвагу та воїнську вправність у захисті батьківщини. Ярослав Марків. У 2010 році закінчив стоматологічний факультет Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Працював лікарем у стоматологічній клініці на колесах благодійного фонду «Дар життя». З початком повномасштабного вторгнення пішов воювати. Був командиром танкової роти 42-ї механізованої бригади. Загинув 31 грудня 2023 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. Похований на Алеї Героїв на Кузнецькому кладовищі. За вагомий особистий внесок у становлення української державності, за особисту мужність і героїзм отримав звання почесний громадянин міста Тернополя посмертно. Олександр Коберник навчався у Тернопільському національному медичному університеті за освітньо-науковою програмою «Громадське здоров'я». У березні 2022 року прийшов добровольцем 215-й окремий батальйон територіальної оборони 125-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід» Сил територіальної оборони Збройних сил України на посаду старшого бойового медика стрілецької роти. З 18 серпня 2022 року брав безпосередню участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України в Донецькій області. Був старшим бойовим медиком роти. 20 жовтня 2022 року загинув, рятуючи життя побратиму, отримавши несумісні життям поранення. Похований на Личаківському кладовищі. Кавалер ордену «За мужність» 3-го ступеня, який отримав 2023 року посмертно. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету. Сергій Конувал. У 2015 році закінчив Тернопільський національний медичний університет імені Івана Яковича Горбачевського за спеціальністю стоматолог. Засновник проєкту «Дім ветерана» в Тернополі. Член пластового куреня Орден Хрестоносців. Брав участь у Революції Гідності.
З 2014 року був парамедиком добровольчого медичного батальйону госпітальєра, правий сектор. Згодом командир 6-ї резервної сотні правий сектор. Брав участь у боях за Станицю Луганську, Піски, Мар'їнку, Авдіївку. Під час повномасштабного російського вторгнення служив командиром 2-ї стрілецької роти «Сталева сотня», 2-го стрілецького батальйону імені Хамера. Учасник боїв за Київщину, Харківщину, Донеччину та Бахмут. Воював на Лиманському напрямку. Загинув 6 квітня 2024 року біля міста Часів-Яр на Донеччині. Похований на Миколинецькому цвинтарі Тернополя. За особисту мужність і самовідданість дій, виявлених у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, був нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня у 2023 році, залізним пластовим хрестом у 2024 році посмертно. За вагомий особистий внесок був визнаним почесним громадянином міста Тернополя посмертно. Сергій Шишковський. У 2018 році закінчив Тернопільський національний медичний університет імені Івана Яковича Горбачевського. Працював хірургом у місті Сарни Рівненської області. З початком вторгнення російських військ пішов добровольцем на фронт медичним братом. Був старшим бойовим медиком евакуаційного відділення 137-ї ОБМП. Загинув 18 березня 2022 року внаслідок ракетного удару по казармах в місті Миколаєві. Похований на алеї Героїв Миколинецького кладовища. У 2022 році за вагомий внесок у встановлення української державності та особисту мужність і героям, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, заслуги перед містом, отримав звання почесний громадянин міста Тернополя посмертно. Тарас Баран. У 2010 році закінчив Тернопільський національний медичний університет імені Горбачевського. Після закінчення університету пройшов інтернатуру і залишився працювати лікарем-гінекологом у Стоматівській лікарні в пологовому відділенні. У 2015 році став учасником антитерористичної операції. Після початку повномасштабної війни був капітаном медичної служби на Бахмутському напрямку Донецької області. 1 травня 2023 року приймав влучання ворожої протитанкової ракети у машині медслужби, на якій Тарас їхав за пораненим, не залишаючи йому шансу на життя. Похований на Личаківському кладовищі. Ярослав Жебелюк. У 2015 році закінчив Тернопільський державний медичний університет імені Івана Яковича Горбачевського. Після інтернатури працював лікарем-ортопедом-травматологом ортопедо-травматологічному дитячому відділенні та консультативно-діагностичному центрі Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. Після початку повномасштабного вторгнення Ярослав Жебелюк одразу взяв до рук зброю та пішов захищати рідну землю від загарбників. Йому вдалося врятувати не одне життя. Загинув 8 квітня 2023 року у Бахмуті під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій. Похований у Хоросткові. Це відео є даниною їхній відвазі та самопожертві. Ми ніколи не забудемо тих, хто пожертвував своїм майбутнім заради нашого сьогодення. Нехай їхні імена назавжди залишаться в наших серцях, а їхні подвиги буде прикладом для кожного з нас. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!